Новий рік – це свято, яке чекає, які чекають дорослі діти. Але на теперішній час святкового настрою у нас немає через те, що в країні війна. А так всім українцям хочу побажати добра, світла, посмішок, миру, тепла, доброти і достатку. Щоб всі ваші плани і мрії здійснювалися. Хочу передати усім хлопцям, в першу чергу, Збройних сил України, вітання з цим Новим роком. Він видався для нас дуже тяжкий. Але незважаючи на це, ми віримо, ми стараємось, ми намагаємось. Хочу привітати усіх своїх близьких, рідних, усіх з Новим роком. Щоб ніхто не опускав руки, вірили в світле майбутнє, всі вірили в яскраві дива, щоб вони усіх заходили до всіх заходили в оселі, щоб всіх були дива, щоб ніхто не відчаювався і всі продовжували життя і допомагали близьким і рідним. Ну що ж, вітаю всіх українців і україночок з цим наступаючим Новим роком і різдвяними святами. Бажаю всім мирного неба насамперед. І всього самого найкращого, що можна побажати людям. Божого благословіння. І ми переможемо все рівно всіх ворогів. Україна завжди понад усе.